У Луцьку планують відновити старовинну архітектурну споруду та відкрити її для світу. Легендарна пам'ятка національного значення – вежа Чорторійських, єдина з 8 частин старовинного окольного замку, що збереглися до наших часів. Багато років занепадала, тепер отримала шанс на друге життя. Вежа Чарторийських – частина окольного замку, зведеного на рубежі 14-15 століть. Свого часу вона була фортифікаційною спорудою для першочергової оборони замка Люберта. Тепер з'явилась можливість відновити цю архітектурну пам'ятку, залучивши на це європейський грант на реконструкцію історичних архітектурних пам'яток. Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад розповідає, найскладнішим було отримати всі дозвільні документи для проведення відновлювальних робіт. Сам грант, який дає нам Європейський Союз, це 1 034 000 євро. І 114 тисяч євро буде співфінансування з місцевого бюджету, згідно договору, прописаного між партнерами, ну і грантодавцем. Начальник управління міжнародного співробітництва Вікторія Гомонець каже, у самій вежі планують облаштувати внутрішній дворик, який буде укладений бруківкою. Також реконструюють територію підземелля, колегіуму та колишнього монастиря єзуїтів. Вікторія Гомонець переконана, на території відреставрованої вежі буде на що подивитись. Головна зміна – це відкриття нового туристичного об'єкту у місті. А що буде далі? Далі планується облаштування експозиції лицарства і середньовічних часів у цих приміщеннях. І з наповненням таким цікавим змістом і цікавими такими засобами мультимедійними. Не класичний музей в нашому розумінні, а таке місце, яке б змушувало повертатися і зацікавлювало різних, скажімо, користувачів різних вікових груп. Менеджер проєкту «Нове життя старого міста» Олег Парфенюк додав, що передбачається відновлення вежі з точністю до того, як вона виглядала у 14-15 століттях. Реставрувати пам'ятку будуть цеглою та матеріалами, подібними до тих, що були у первинному вигляді будівлі. І додає, що кожен запис і подряпина на старовинній цеглі мають історичну цінність. І у реставрованій вежі це потрібно зберегти. Будуть відновлені стіни до того первозданного вигляду. В цілому цей об'єкт має виглядати як одне ціле, і він має бути просякнутий духом якраз старовини, жодного навіть натяку на якісь там сучасні матеріали. Юлія Приймачук, Мирослав Хотимчук для новин «На часі».